Міжнародний форум «Книжковий арсенал» – одна з найкращих інтелектуальних подій в Україні. Це вже 12-й фестиваль від його народження у 2011 році. І щоразу він не втрачав популярності серед киян і гостей столиці. Народ неабияк цікавився паперовою книгою. Але цьогоріч був справжнісінький бум. Довжелезні черги на вхід. І практично всі виходили з пакунками книг. З місця події про деталі перебігу книжкового арсеналу розкажуть кореспонденти інформаційно-творчого агентства «Юнпрес». Колеги, вам слово! Зараз ми знаходимося на книжковому арсеналі в Києві. Тут дуже багато людей, дуже багато народу цьогоріч. Дуже складно протиснутися до книжкових стендів, але це дуже тішить, тому що люди цікавляться літературою, так, читають книги, а це означає, що у нас є майбутнє. І хто б його як там не знищував? Так. Які зараз книжки, які жанри люди найбільше купують, читають? Є два протилежні абсолютно запити. Щось, щоб зрозуміти війну, і щось не про війну. Люди почали цікавитись всім українським, відкривати українське. Вже придбали якісь книжки чи, можливо, плануєтесь? Діти якраз в роздумах. Я шукаю видавництво «Білка», щоб все-таки зловити славнозвісний «Юпак», тому що ніяк не можу його в свою колекцію додати. Яким ажіотаж сьогоднішній? Я думав, що сьогодні буде менше людей. Ми не приїхали спеціально вчора, бо думали, що буде дуже багато. Але навіть собаку з рук не можу випустити. Людей дуже багато. Розкажіть більше про цю подію. Це, мабуть, найбільш улюблений український фестиваль, який стосується книги. Ви читаєте книги багато? Я не знаю, чи багато, але я читаю. Можливо, якусь можете виокремити найулюбленішу? Ні, коли людина читає, то вона не може виокремити улюблену. Добре, дякую вам. Які зараз жанри діти найбільше полюбляють? Які книжки? От якраз комікси дуже люблять, тому що це книги, які багато ілюстрацій, дуже мало тексту. І навіть дитина, яка не любить читати, вона починає читати якраз коміксів. Їй подобається, і вже потім йде далі художня література, і вона починає читати. Книжкова блогерка і веду свій телеграм-канал щодо азійської літератури, тому для мене книжковий арсенал – це також з професійної точки зору цікавий захід. Для мене це насправді велике щастя бачити, що нарешті це повертається, тому що коли був ковід, війна, якось воно було дуже мало людей і було дуже сумно сюди приходити, а зараз прям кайфова атмосфера. Ми представляємо акцію «Листи до вільного Криму», які надихають людей, які знаходяться в ув'язненні. На жаль, багато і дітей, тобто ми говоримо про підлітків, знаходяться в ув'язненні за свою проукраїнську позицію. Ми дуже хочемо цим маленьким ділом підтримати їх там, щоб люди висловили якісь слова, якісь гасла, намалювали малюнок, будь-що, що може якось скрасити те, що зараз з ними відбувається. Книги приймаємо. Тобто люди приходять і нам віддають книги. А які жанри зараз в ходу? Так? Зазвичай це художня література. Фентезі, фантастика, пригодницькі романи, кінга, це може бути жахи, там якісь вестерни, детективи. Ну, по великому рахунку, це великий спектр. А от ви як військовий, можете розказати, скільки взагалі військові читають, як багато, чи є на це час? Книжок завжди не вистачає. Все, що ви бачите, можна ще помножити на 4, і це розійдеться за тиждень. 2016 року я зареєстрував видавництво після повернення зі служби з батальйону, тоді вже полку «Азов», і наше видавництво стало першим ветеранським видавництвом України. А яких у вас більше жанрів книжок в вашому видавництві? Я починав з того, що створив видавництво, метою якого було висвітлення світогляду і життєвого шляху, бойового шляху моїх побратимів. Тобто вони за інших обставин би ніколи не писали книжки, тому що вони не для того
йшли на війну, а мені було цікаво, що відбувалося під час першої оборони Маріуполя 2014 року, час Іловайської операції, тих боях, в яких я не брав участі. Мені було цікаво розпитати моїх побратимів і стимулювати їх написати про це книжки. Так з'явилася перша серія книжок «Азовські спогади», потім ми почали давати історичну літературу, ідеологічну, пізніше дитячу літературу, мотиваційну, ідеологію. Я безпосередньо займаюся дитячими книжками, і дитячі, підліткові – це зараз те, що дуже розвивається, особливо підліткові книжки, тому що, наприклад, в моєму дитинстві не було підліткових книжок, і я дуже рада, що зараз дуже багато, звичайно, книжок про війну. Там у нас теж є, наприклад, дитячі книжки про війну. Ну, зараз дуже багато рефлексують і на цьому «Життя на межі», слоган цього арсеналу про війну, про те, як ми зараз переживаємо ці досвіди, нам важливо їх зафіксувати і передати наступним поколінням. А «Баба Галама» користується дуже великим попитом. Розкажіть, як вам вдається підтримувати цю стабільність? Ну, секрет простий – це якісні книги. Кожна книга, ми не видаємо кількістю, ми видаємо якістю. Це все добірні книги, добірні назви. А які книги, яких жанрів зараз більше купують люди? Останнім часом дуже поезію купують. Багато зріс інтерес до поезії. Також дитяча книга – це завжди, як то кажуть, в топі. Це наші лонгселери, це улюблені вірші, «100 казок», звісно, «Гаррі Поттер». З чим зв'язаний цьогорічний ажіотаж такий, що черги аж на вулиці от такі довгі? Ну, люди спраглі до подій, до публічних дискусій, до розмов про культуру, про літературу. Тим паче більшість цьогорічних дискусій, вони присвячені війні, вони присвячені боротьбі за культуру, власне. І хочеться більше пізнавати своє, більше пізнавати свою історію, літературу, тому люди приходять, цікавляться, купують тематичні книжки, просто художні. Загалом намагаються глибше пірнути у свою історію і якесь своє коріння. В першу чергу люди стали більше купувати саме україномовних книг і книг українських авторів. Далі це вже може бути і художня література, і нонфікшн, і дитячі книги, і книги на зрізі жанрів. Там, наприклад, художка з елементами нонфікшену, з якимись науковими фактами і так далі. Багато зараз стали купувати детективів і художніх романів, можливо, такого легшого спрямування, бо людям хочеться відволіктись частково, але з іншого боку, також більше попиту зараз на книги історичної тематики про відомих українців, про якісь аспекти в історії. Поки Росія знищує нашу культуру у всіх її проявах, наприклад, як нещодавно було знищено видавництво «Віват» у Харкові, ми продовжуємо збагачувати та покращувати нашу культуру, наприклад, на мистецькому арсеналі у Києві. Чому ви сьогодні тут? Тому що обожнюємо книжки. Я більш писаю за атмосферою, не знаю, якось так. А плануєте придбати якусь книгу, чи, можливо, вже придбали? Вже придбали трошки. А якщо не секрет, то? Я сьогодні купила у видавництва «Апріорі». Тут «Свічки догоріли» і «Замок капелюшника». Ну, бо дуже гарно розрекламували на стенді. От. А вчора купила «Дзідро», «Черницю». І це дуже маленька частина того, що я придбала, але вже читаю, дуже подобається. Я знаю, що ти любиш читати книжки. От які враження у тебе від цього заходу? Щось вже вибрала собі? Ні, ще не встигла брати. Ми поки ходили, придивлялися. Насправді сьогодні дуже багато людей. Це дуже тішить, але не дуже зручно підібратися до книжкових стендів. Тому будемо робити друге коло і намагатися пробратися і знайти щось цікавеньке. Ну, можливо, у людей зросла цікавість до української літератури, зокрема, і значно більше людей почали читати книги. Але в цілому мені подобається. Я так розумію, це куточок для діток, так? Так, це в нас дитяча локація, називається «Іскорки суперсил».
У нас відбувається презентація книги «Іскорки суперсили». Складається з 16 казочок, дуже цікава для діток, навчальна, тому так. Тобто навіть тут дітки можуть просто погратися та почитати, так? Так, так. У нас проходять дуже багато різних активностей, майстер-класи, різні аплікації робимо. Ми можемо створити власні іскорки разом. Можете більше розповісти про своє видавництво? Я чула, що ви робите програми про деокуповані міста України. Чи пов'язано це якось? Це одна з книжок, яка зараз присутня в нас на стенді, називається «Деокупація». Також є нова книга, яка називається «Як ми називаємо цю війну». Це хроніка 2 років повномасштабної війни. А як люди взагалі відгукуються на таку ініціативу? Та все супер. Приходять, відгукуються, звісно. Була чудова дискусія з Оксаною Забушко, Валерієм Пекером і Вахтангом Кабуладзе, їхні есеї є також в цій книзі. Ми, це мій вже 5-й фестиваль книжковий, тому прийшли подивитись на видавців. Тільки що слухали Забушко, було дуже цікаво, вже не перший раз. Нам подобається Забушко, Пекар. Це мій перший арсенал насправді і масштабна подія. Які ваші враження? Вау, все дуже-дуже-дуже вау. Я читала книжку Марії Макіус, я її ще не читала, і цікаво, що Марія Макіус була сьогодні тут і змогла мені підписати так. Ну ось 12-й книжковий арсенал завершено. Не дивлячись на його назву «Життя на межі», життя триває, і він це доводить. Тож цікавтеся літературою, цікавтеся книжками, а особливо українськими авторами. Саме так, Дашо! Фокус-тема 12-го книжкового арсеналу «Життя на межі» надзвичайно метафорична. Візьмуся стверджувати, що ті, хто читають українське, стають непереможними. До того ж, коли зникає світло, книга – це чудовий варіант провести час з користю. А вихованці Київського палацу дітей та юнацтва, повірте, читати люблять. Тому читайте і ви, діліться враженнями, порадами. Та до зустрічі на книжковому арсеналі 2025.